О пів на четверту годину ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що внаслідок ракетного обстрілу по одному з курортних селищ в Одеського регіону сталися руйнування з послідуючим загоранням будівель на базах відпочинку. Рятувальники були автоматично спрямовані за підвищеним номером виклику. Прибувши на місце, було встановлено, що в двох місцях на відстані до 300 метрів сталося руйнування та палають будівлі. Близько 5 годин знадобилося вогнеборцям, щоб повністю ліквідувати пожежу. Загалом від ДСНС було залучено 7 одиниць техніки та 42 рятувальника. Також на місці працювали психологи ДСНС для надання допомоги місцевому населенню. Було знищено 7 будівель та 22 будівлі пошкоджені. Проте інформація щодо пошкоджених будівель буде ще уточнюватись. Також постраждали 4 особи, яких в стані середньої тяжкості було направлено до медичних закладів.